Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярина. Сьогодні намалюємо такий літній паттерн. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Кольори збережені в зразках. Беремо інструмент еліпс. Розмір 260 на 340 пікселів. Колір жовтий. Беремо інструмент «Додати точки» і ставимо точки на нашому овалі. Тепер інструмент «Пряме виділення» і розсовуємо точки, як подобається. Інструмент олівець, колір змінюємо на світліший, малюємо ось тут блік. Можна трохи підправити точки. Інструмент перо, колір зелений. Малюємо ось тут хвостик. Тепер малюємо листочок. Підправимо точки. З цього боку теж малюємо листочок. Змінюємо заливку на обводку, колір темніший. Беремо інструмент олівець, товщину лінії ставимо 3 і заокруглені кінці. Малюємо тут лінії. Інструмент пряме виділення і треба підсунути ті точки, які вийшли за межі основної лінії. Групуємо цей листок і інший також. І весь лимон теж групуємо. Переводимо в заливку, колір світліший зелений і намалюємо ще окремо листочок.
Переводимо в обводку, так само вибираємо товщину 3 і заокруглені кінці, інструмент олівець і тут теж малюємо лінії. І так само підправимо точки. Виділяємо і групуємо. Інструмент еліпс, розмір 280 на 290. Переводимо в заливку і колір жовтий. Далі інструмент пряме виділення і трохи рухаємо точки, щоб наш круг був не ідеально рівної форми. Тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо і повертаємо. Змінюємо колір на білий. Інструмент зірка. Натискаємо. Розмір можна залишити такий, 3 кути. Колір світло-жовтий. Трохи розтягнемо. Далі візьмемо інструмент відняти точки і приберемо точки на сторонах трикутника. Тепер верхні точки виділяємо, трохи їх заокруглюємо, нижню також. Інструмент згладжування Smooth. Загладжуємо наш трикутник. Ставимо сюди, трохи зменшити, копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, повертаємо, затискаючи Shift, перетягуємо нижче. Тепер виділяємо обидві ці фігури Ctrl-C, Ctrl-F, затискаючи Alt, звужуємо. І повертаємо. Далі оці більші фігури знову копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Повертаємо. І тепер ці менші копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F і повертаємо. Деякі елементи можна трохи звузити. Виділяємо і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Виділяємо серединку. Поки що відставляємо в бік. Далі прямокутник. Ось тут малюємо прямокутник. Одразу його копіюємо Ctrl-C. Виділяємо його і цю фігуру. Pathfinder мінус верхній шар. Далі Ctrl-F вставляємо знову цей прямокутник, виділяємо цю фігуру разом з прямокутником мінус верхній шар. Це потрібно відправити нижче Ctrl ліва квадратна дужка. Тепер беремо частину серединки, ставимо сюди, відправляємо вище Shift Ctrl права квадратна дужка, трошки повернути.
Так, це нам не потрібно. Пряме виділення. Виділяємо ці крайні кути, трошки їх заокруглюємо. І так само на білій частині теж оці кути трошки заокруглюємо. Це видаляємо. Цю частинку групуємо. Можна трошки підсунути серединку в бік. І цю частину теж групуємо. Ці шматочки можна збільшити. Оці елементи потрібно розібрати Object Expand Appearance. Тепер формуємо наш паттерн. Копіюємо ці деталі Ctrl-C, Ctrl-V. Розміщуємо по краю нашої монтажної області. Тепер з цього краю вибираємо всі елементи, права кнопка миші Transform, Move. По горизонталі пишемо 2000 і по вертикалі 0. Копіювати. Так само верхні деталі виділяємо, права кнопка миші Transform, Move. По горизонталі пишемо 0, по вертикалі 2000, саме розмір нашої монтажної області. Копіювати. Деталі, які знаходяться по краю монтажної області, залишаються нерухомими. І далі розміщуємо ці інші елементи в центрі нашого паттерну. Ще додамо листочок, копіюємо, розміщуємо, як подобається. Так, ці елементи вже не потрібні. Інструмент текст. Додамо трохи тексту. Пишемо La Dolce Vita у 3 рядках. Розмір шрифта 150. Шрифт Caveat. Посилання на шрифт в описі під відео. І вирівнювання по центру. Також напишемо Limoncello у 2 рядки.
виділяємо в Characters. В параметрі проміжок між рядками ставимо значення 150. Колір темно-зелений. Виділяємо текст і Object Expand Appearance. Інструмент прямокутник, розмір 2000 на 2000 пікселів. Колір світлий. Вирівнюємо відносно монтажної області, відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Тепер копіюємо цей квадрат, Ctrl-C, Ctrl-V, вирівнюємо, виділяємо все разом. Права кнопка миші, Make Clipping Mask. Ось такий паттерн вийшов. Тепер скопіюємо його. В Pathfinder обрізати Crop. І нам треба його затягнути в Swatches, але тут потрібно увімкнути All Swatches. І ось цей паттерн в нас тут є. Інструмент прямокутник. Такий паттерн вийшов. Можна збільшити його або зменшити. Transform, Scale, прибрати ось тут галочку Transform Object і, наприклад, збільшити на 120%. Або так само зменшити. Наприклад, 60. Так, видаляємо. Тож, коли в нас паттерн схований під маскою, ми можемо, натиснувши двічі, редагувати наші елементи. Тобто, змінити колір фону, наприклад. Або якісь елементи порухати. Але треба уважно стежити, щоб ці крайні рухалися одночасно. То виділити обидва і там, наприклад, вгору, вниз чи вбік їх порухати. Так, повертаю назад, як було. Тож, такий літній паттерн у нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!